Рашисти ненавидять і старанно нищать українське слово. Від звичайних книжок, написів та банерів до книгарень і музеїв. Цими днями ми відзначаємо 300 років від дня народження видатного українського філософа, просвітителя, гуманіста, поета і педагога Григорія Сковороди. В Національному музеї філософа у селі Сковородинівка на Харківщині старанно готувалися до цієї дати. Але після влучання російської ракети в одне з приміщень у працівників закладу вже інші завдання, які саме зараз розпитаємо. З нами на зв'язку Ганна Ярміш, завідувачка науково-дослідницьким відділом Національного літературно-меморіального музею Сковороди. Пані Ганно, я вас вітаю в ефірі. І я рада вас чути і вітаю із землі Григорія Сковороди. Шлю вітання всій Україні. Да, розкажіть нам, будь ласка, в якому стані зараз знаходиться музей? Я хочу сказати, що музей – це не тільки приміщення. Національний літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди займає площу більше 18 гектарів. Відповідно, вся територія, як тільки перемога, і готова буде прийняти відвідувачів. А приміщення музею зруйноване. В нього влучила цілеспрямовано направлена ворожа ракета. Відповідно, приміщення зруйноване, але дух Григорія Сковороди абсолютно не знищений. І сьогодні співробітники музею і вся громадськість України працює над те, щоб був готовий проект, і він виконується. При Міністерстві культури створена програма «Збережемо культуру України», куди, власне, і направляються кошти благодійників. Ми щиро вдячні Вакарчуку за те, що в нього потужний внесок. І зовсім недавно дізналися про те, що кошти на наш саме музей цілеспрямовано було направлено від гурту «Калуш Оркестр». Вони під час свого турне по Сполучених Штатах та Канаді продали новенький контрабас і виручені гроші теж направили на відновлення музею Григорія Сковороди, самого приміщення. Але я хочу зазначити, що, власне, співробітники музею потужно працюють над тим, щоб ідеї Григорія Сковороди у наш такий напружений час лунали по всій Україні. Тому що Григорій Сковорода надзвичайно сучасний у наш час випробувань. Григорій Сковорода вчив долати. Про гроші ви почали говорити. Є вже орієнтовна вартість робіт, скільки потрібно для повного відновлення і скільки вже зараз вдалося зібрати? Слухайте, про повне відновлення поки що говорити зарано. На сьогодні самий важливий момент – це зберегти, не допустити руйнації під час морозів, під час снігопадів самого приміщення музею. Кошти на проєктні роботи вже виділені. Скажімо так, я не компетентна в цьому. Саме головне, що працювали над цим, і проєктні роботи на стадії завершення. Держава, обласний бюджет буде фінансувати ці роботи. І відповідно, в цьому році тимчасове накриття над приміщенням музею буде здійснено. Це те, що на сьогодні є найважливішим. А потім уже сама реконструкція музею. Це вже час безумовно тривалий. І я не можу по сьогоднішніх цінах на товари не зазначити, скільки це необхідно. Я хочу зазначити, що взагалі благодійний фонд «Толока» направили нам матеріали. Нам надали генератор німецька організація. Відповідно, нас сьогодні потужно підтримують для того, щоб в цей час музей повноцінно працював на відвідувачів онлайн. Що ми, власне, і робимо. А кошти
кошти будуть надходити. Надходять, я вже назвала, це дві такі потужні організації, які внесли кошти. А на наш благодійний рахунок у музеї надсилають звичайні громадяни. Це невеликі суми, але це свідчить про те, настільки навколо цієї трагедії, що сталося, ну, власне, 24 лютого, а 6 травня для нас, зокрема, то громада, українці надсилають кошти на рахунок для відбудови музею. Сам снаряд він влучив у головну будівлю. А що з іншими, з іншою територією комплексу? Ну, власне, ударною хвилею було пошкоджено дах на коморі 19 століття. Були ударною хвилею вибиті вікна у будівлі 19 століття, це конторі управляючого. Відповідно, так як це не пам'ятки національного значення, то ми їх намагаємося своїми силами. Вікна закрили і все. А весь комплекс національних пам'яток, а в нас їх, крім приміщення музею, іще три. Це пам'ятник Григорію Савичу роботи Івана Калерідзе. Це пам'ятне місце під дубом. Я, власне, його називаю робочим кабінетом Григорія Савича. І найпершим внесли в реєстр пам'яток національного значення ще з 1965 року. Це, безумовно, серце нашого комплексу. Це могила Григорія Савича Сковороди. Вони чекають своїх відвідувачів. Ми, власне, на цьому не акцентуємо увагу, хоч би тому, щоб не привертати увагу ворога, який чатує над усім, що легкодоступне. Ой, хай вони продадуть. Ну, то, власне, так, я вже й зазначила, що як тільки буде відмінено військовий стан в Україні, ми приймемо відвідувачів зразу. У нас готові аудіогіди українською, англійською мовами, і територія в нас доглянута, не дивлячись ні на що. Так, я знаю, що ви потужно готувалися відзначати 300-річчя від дня народження Григорія Сковороди. Музей готувався до цієї дати, і багато чого ви встигли зробити, правильно? День народження Григорія Савича 3 грудня. І я хочу сказати, що для нас дуже важливо, що сьогодні навколо постаті Григорія Савича об'єдналася вся Україна. Ужгород відзначає, Полтава відзначає, в Чернігові відбувається зібрання. І, власне, скрізь ми є учасниками цих заходів. У нас відбулися 30-ті міжнародні філософські читання, не дивлячись ні на що. Філософи, не боячись вибухів, які сьогодні чути десь здалеку, вони приїхали до могили Григорія Савича. А саме зібрання відбулося в приміщенні Національного університету імені Каразіна. Тобто найголовніше наше було зібрання. Ну, нам дуже боляче, що ми не можемо прийняти відвідувачів на своїй території. Тому ми активно сприяємо тим закладам, де проводиться вшанування Григорія Савича своєю участю ось так онлайн. А іще ми започатковуємо сьогодні акцію 300 подарунків Григорію Сковороді. Uh-huh. Відповідно, а першою ластівкою була художниця із Кременчука Оксана Бойко, яка брала участь своєю роботою «Мудрість Небесного Сувою» у Полтаві. І вона сказала, що я дарую музею Григорія Савича ось це полотно. Воно сьогодні мандрує Україною на виставках, але подарунки є. Нам зробили подарунки харківські художники. А особливо нас вразив подарунок, господи, не згадаю зараз прізвище. Ми зібрали уламки того лиха, яке прилетіло до нас. І ювелір, ось на такому крихітному шматочку ракети, це ювелірна робота, розмістив 5 незабудок. Це, власне, символ того, що Україна ніколи не забуде тих, хто поклав своє життя за нашу незалежність. Тобто кожен охочий може надіслати подарунок. Так.
І це буде, власне, основа тієї нової експозиції, тому що ми, на щастя, врятували всі експонати 18 століття, вони в безпечному місці, і меморіальні речі Григорія Савича убезпечені. Але нові надходження, нове бачення Сковороди нашими сучасниками якраз дасть поштовх для створення нової експозиції з тими надходженнями, які ми сьогодні отримаємо. А врятувати, ну, який відсоток експонатів, документів вдалося? І чи багато понищено? Ми зараз уточнюємо ці дати, ці цифри, звіряння проводимо. Так що я на сьогодні не можу цього сказати. Ми пишаємося тим, що годинник Григорія Савича із дарчим надписом збережений, що його скрипка збережена, що родинна скриня Ковалівських збережена. Відповідно, дух Сковороди у приміщенні музею буде. І всі ці експонати зараз можна побачити онлайн, правильно? Зайти на сторінку музею, подивитися на експонати, на сам музей. Я впевнений, що 300-річчя Сковороди ми невдовзі відзначимо разом із нашою перемогою. І ще таке питання. Московити, ми вже звикли до їх грабіжницьких традицій, називають Сковороду родоначальником російської релігійної філософії. Що можете на це сказати? Адже ж Сковорода наш. Родоначальником, власне, Пуп'янком російської філософії. Микола Сумцов їм зразу відповів. Григорій Сковорода – розкішна квітка українського барокко, саме українського. І Григорія Сковороду потрібно асоціювати тільки з Україною. Бо Григорій Савич скаже «Мати моя Україна». А його біограф Михайло Ковалинський зазначить, із Москви Григорій Сковорода з Петербурга повертається в Україну, з-під Москви, з Троїця Сергієвої Лаври, він повертається в Україну, в любу його серцю Україну. Відповідно, для Григорія Сковороди Україна була понад усе. А те, що дехто мову його творів вважає мовою сусідньої держави, це абсолютно неправильно. Абсолютно. Григорій Сковорода потужно торував шлях Іванові Котляревському. Григорій Сковорода торував шлях Шевченкові, який, власне, виріс на його творах. Григорій Сковорода байки і вірші пише дуже близькою до української мови. Григорій Сковорода філософські трактати, а власне це є цитування Біблії. І Григорій Савич писав книжною давньою мовою. Але сучасники Григорія Савича зазначають, просто річчі він був за наріччям справжнім українцем. Навіть із викладачами Харківського колегіуму він спілкувався просторічною українською мовою. Але так, як він здобув найвищу на той час освіту в Києво-Могилянській академії, за кордоном, в Віденському університеті, в Тернавському університеті, відповідно, він і не відійшов від оцих іще традицій наукового викладу своїх думок. В основу поклав Біблію цитує, спілкується українською, а любить українську. І, власне, тому Григорія Сковороду й назовуть українським філософом, його назовуть українським першорозумом. Він йде в десятку великих українців. І сьогодні Григорій Сковорода надзвичайно актуальний, сучасний. Особливо мені болить його відчуття таке близьке сродності воїнства. Пані Ганно, після ваших слів захотілося просто перечитати будь-який з його творів. Я вам дуже дякую за такий настрій, дякую за розмову, за інформацію. Ганна Ярміш, завідувачка науково-дослідницьким відділом Національного літературно-меморіального музею Сковороди, була на зв'язку зі студією. Ми продовжуємо марафон.